Щоб перейти цей міст, потрібно бігти. Тротуари тут загороджені, а розмітка, яка відмежовувала проїжджу частину від пішохідної зони, відсутня. Люди вже довго просять хоч якось вирішити їхню проблему, та результату жодного. Місцеві мешканці за допомогою звернулися до народного контролю. На цьому мості водії прилітають на скаженій швидкості. Хідників поруч немає, вони лише на мості, та й то загороджені. Пан Анатолій не розуміє, для чого це зробили. Та, а на що вони тут загородили? У мене було все добре проходить. Бажано звернути увагу, звичайно, на дороги в цьому золотіві. А ввечері, коли ти вертаєшся з роботи чи з якоїсь гостини о 9-10 годині, Анатолій втратив ногу декілька років тому. Пересувається на інвалідному візку. Міст для нього – непростий бар'єр. Є ніби тротуари є, а по них фактично ніхто не ходить. Він вузенький, а ще стовп посередині. От мені як його об'їхати, я можу попросити. Бувало таке, що водії зупинялися, вертався назад і підштовхував мене, щоб швидше на горбок, щоб я міг звідти прибрати. Ну, фактично по проїжджій частині. В міській раді журналістам народного контролю розповіли, про проблему знають, а міст збудований ще за часів Польщі, і від того часу мало що змінилося. Влада Рівного вже шукає шляхи вирішення даного питання. Чекають одного – проведення тендеру. Розмітка буде, більше того, в цьому році ця ділянка між мостами поставлена на капітальний ремонт. Зараз завершується тендер, і там буде повністю зроблений капітальний ремонт, і після того розмітка. Це буде напротяг десь 2-3 місяців, але це буде точно в цьому році, тому що кошти виділені на цей рік. Народний контроль обов'язково повернеться в Золотіїв та перевірить, чи стане рух пішоходів на цій ділянці безпечним. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль. Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.